Гуляючи по вулиці, я гадаю, кожен помічав сонячні панелі на дахах великих будинків. І, як правило, їх встановлено дуже багато. Одразу спадаю на розум, що вартість такої установки дорівнює вартості автомобіля або квартири. Але якщо глибше розібратися в конструкції та системі такої установки, то ви побачите, що вона може бути дешевша. Також. Та купив вже сонячні панелі. Я навіть зайшов далі і пройшов безкоштовний курс, за що хочу подякувати платформі Coursera за особливу допомогу українцям. Тепер давайте розкажу про те, як я збирав свою автономну електростанцію. Інвертор я купив взагалі, оскільки восени таке обладнання коштувало у нас піднебесних коштів, та ще потрібно було знайти, де його купити. Зараз з Китаю краще все-таки не замовляти. Ціна в Україні вже нижча, та й від магазину у вас буде гарантія. Далі пішли акумулятори. Ситуація з ними була краще, але все рівно ціни кусались. Я купив дві варти. Нині ситуація вже краще, і я їх замінив. На що? Покажу потім. Десь через місяць я замовив спочатку одну, а потім і другу сонячну панель лаптоп. Потужність мого масиву всього 820 Вт. Знайомтесь, це моя Айліс. Вона ж автономна електростанція. Почнемо з інвертора. Інвертор фірми MAST – гібридний, автономний. Автономний означає, що він не підмішує згенеровану енергію до зовнішньої електромережі. На лівому боці інвертора розташований комунікаційний порт, порт USB для під'єднання до комп'ютера, драйв-контакт та USB для підключення Wi-Fi стіку. На передній частині інвертора знаходиться табло з кнопками керування. На цьому екрані ми бачимо напругу фотомодулів та їх потужність в даний час. Як ми бачимо, сонячна панель заряджає акумулятор, а мережа живить споживач. На цьому екрані ми бачимо напругу заряду від сонячних панелей та струм, напругу акумуляторної батареї, вольтаж зовнішньої мережі. Це потужність споживача, яка зараз використовується. Вхідна та вихідна частота струм. На екрані комп'ютера ми бачимо у лівому куті розподілення постійного і змінного струму в електричній системі. В цьому вікні налаштування зарядного пристрою, а в наступному – самого інвертора. Краще, звісно, було б придбати Wi-Fi стік, але мені здається, що коштує воно задорого. До речі, деякі люди користуються Windows-планшетом, приклеєним на сам інвертор, де постійно увімкнена програма для моніторингу. Акумуляторна батарея. Акумуляторна батарея зроблена із ячеєк автомобіля Hyundai, з електрокару. Зроблена вона на замовлення. Такі є фірми, люди, які збирають спеціально для гібридних інверторів акумулятори. Робоча потужність від 20 до 25 вольт та BMS-плата на 100 ампер. Ємність акумулятора 120 ампер-годин. Під інвертором розташований щиток з автоматом. В ньому є автомати на вхід змінного струму в інвертор, вхід струму від акумуляторної батареї номіналом 125 ампер. В даному випадку в мене не відповідає номінал BMS-плати та автомата. Автомат на вхід постійного струму від сонячних панелей та ось такий здвоєний автомат, який перемикає джерело A та джерело B. Джерело B – це мережа йде на споживач, A – це струм інвертора йде на споживач. Зараз
увімкнений інвертор. Це на всякий випадок, якщо доведеться інвертор ремонтувати, або знімати, або ще щось. Тепер про сонячні панелі. У мене їх дві загальної потужності 820 Вт, з'єднані послідовно. Напруга зараз 51 вольт та 610 Вт потужність. Чисте небо, друга половина дня. Зараз увімкнений електрочайник на 2 кВт, тому ми бачимо на табло, що 610 Вт йдуть з панелі та залишок йде з акумулятора. Все. Дві сонячні панелі закріплені за допомогою притиски водостійки з профільних труб, яка зроблена самостійно. Панелі розміром 1,70 на 1,30 та потужністю 410 Вт кожна. Давайте підсумуємо. СЕС складається із сонячних панелей, інвертора та акумулятора. Ціна такої установки 45 тисяч гривень. Встановити можна самостійно. Така система підійде для невеликого будинку, дачі або навіть балкону квартири. Чи зможете ви зекономити на платіжках? Так. За півмісяця я використав 40 кВт, готуючи мультиварці, користуючись електрочайником та всім іншим. Із мінусів головне те, що цей інвертор не працює за зеленим тарифом та не використовує одночасно постійний і змінний струм, або мережа, або панелі ЗКБ. В цілому, це гарне придбання, яке допоможе вам стати незалежніше на багато років. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Для мене це дуже важливо, оскільки це перше моє відео, де я щось казав на камеру і почувався, чесно кажучи, ніяково. Дякую вам велике. Поставте, будь ласка, лайк та напишіть коментар. Всім миру!